чую та розбираю на 5. Чую та розбираю на 5. По вільному полю був прихід бомби авіаційної, ну наче поки перекличку зробили, наче все нормально. Так що чергуємо. Плюс-плюс на зв'язку. Коли поступає на стаб-пункт інформація про те, що є поранені, нас викликають одразу. Ми приймаємо разом з персоналом стаб-пункту, надаємо допомогу разом з персоналом стаб-пункту. Якщо активно йдуть обстріли, то по світлому не евакуюємо. Тому найчастіші виїзди – це темрява. Коли йде там якийсь масований обстріл, то потім вивозять по темряві. За цю ротацію один раз було 7 поранених одночасно, це було в темряві вже, десь в районі 10-ї вечора. Приїжджаємо з ротації, відпочиваємо десь 3 тижні і повертаємося. Десь виходить половина на половину, бо треба працювати. Саме в госпітальєрах я з вересня 22-го року. В цивільному житті фрілансер, просування сайтів, пошукова оптимізація, ну а також музикант. Я працюю в IT-компанії QM. Компанія продуктова, вона займається сервісом email, SMS, Viber розсилок. Зараз я взяла відпустку і на роботі домовила, що буду приблизно місяць через місяць. Тобто місяць буду відсутня, місяць буду на роботі. Під'їжджайте. Плюс-плюс. Все, поїхали. Плита виключена, все виключено. Плита виключена, кажу. Так, ніхто нічого не веде. Спочатку вчишся просто не занадто сильно співчувати пораненим, а просто концентруватись на роботі. Не знаю, можливо, спрацьовує емпатія, це трохи відчуваєш, якось усвідомлюєш, що це може статися і з тобою в будь-який момент. Усвідомлюєш, наскільки людині погано, котра перед тобою. Я розумію, що ще можливо вчитися і вчитися, і іноді просто переживаю, що недостатньо будеш знати в якийсь момент. Хлопці, хто це знімає? Я ще раз питаю. Хватить знімати. Притому вести треба обережно, тому ми зараз їдемо повільно і плавно. Втоми, чесно кажучи, немає, тому що ми все ж таки не постійно тут. Ми маємо можливість приїхати додому, попрацювати в цивільному житті, на цивільних роботах, побути з сім'ями. Він сказав, що прилетіла ракета, авіаудар біля будинку. Він був на кухні, я так розумію, готував. А в будинку їх було 2, другий не постраждав. Він отримав контузію. Тобто це лікарі казали, що середня тяжкість. І сказав, що потім покаже фотографії ями від ракети. Да я под капельницей еду. На поганій дорозі неправильні показники можуть бути. Тому ми чекаємо рівної дороги, щоб переміряти. Ми привезли в госпіталь, тобто тимчасову локацію для прийому поранених. Далі в госпіталі його обстежують, і будуть вирішувати вже, що з ним робити. Тобто або залишають у себе там на якийсь час, тобто
Ну, по-різному, в залежності від складності контузії. 5 днів, тиждень, може і 3 дні. А на обо, якщо щось не так, то переводять в лікарню. Вже в міста в Запоріжжя, в Дніпро, тобто в залежності від стану хворого. Якщо тяжкі поранення, то зазвичай перевозять в лікарню. Може накинеш цю флісочку? Тільки не поспішай. Ася, речі. Все. І скільки так за день може бути? По-різному. Залежить від активності. Якщо зараз поки тихо останні дні, тому там декілька за день. А коли активно, то можуть бути взагалі там і 200 поранених на добу. Залежить від дій на фронті. Тут якось більше втомлюєшся. Навіть коли нема роботи, в принципі, навіть там, якщо 2 дні тихо, втома відчувається набагато більше. Я спочатку не могла зрозуміти, чому. Мені, в принципі, мій хлопець так і сказав, може тому, що ти на війні просто. Мені цікава, в принципі, і сама парамедицина, як сама по собі. Цікаво дуже працювати з лікарями, особливо на стабіку. І хочеться бути корисним. Коли розумієш, що тут хоча б 1-2 в життя хоча б порятуєш, то це вже багато. Ми асистували, хірург робив операцію, витягли такий шматок шини автомобільної з кордом. У мене фотка є. Так, однієї стопи майже повністю не було. Там було повністю роздроблена кістка, артерії навіть не було, там нижня. Тобто там повністю було так відкрито. Можна собі уявити, якщо шматок шини, це ж м'яка штука, в принципі, через метал кузова влетіла. На фотографії. Покажи, так. Більшість поранених взагалі не хоче виїжджати. Вони хочуть повернутися якомога швидше. Доводиться пояснювати, що краще обстежитися, пролікуватися, так буде краще, щоб повернутися. У нас, в нашій практиці не було таких, що відпочити хочуть. Всі мотивовані дуже, хочуть якомога швидше звільнити Україну. Був поранений, котрий чергував 13 годин і не їв, не пив, щоб не ходити в туалет. Я так розумію, просто в якийсь момент йому не було заміни, щоб не покидати позицію. І потім його контузило. І лікарі дуже помучились, бо через те, що він так довго не пив, в нього було зневоднення. Тиск дуже низький впав. А при контузії не можна багато рідини лити. Тобто йому треба було залити рідину, але не можна було. Тому його довго намагалися стабілізувати, ми його потім везли. Він казав, що він вже 13 місяців без відпустки. І все одно він хотів повернутися назад, бо хлопці самі, як це хлопці самі залишаться. Тобто, справді така відданість, такій відданості іноді дивуєшся навіть. Це піхотинці? Так. Це був хтось піхоти. Люди донатять на госпітальєрів. Справа в тому, що взагалі евакуація – це дуже дорога штука. Машина, заправити машину, відремонтувати машину. Якщо порахувати, ми за ротацію проїжджаємо приблизно близько 3000 кілометрів. Якщо порахувати тільки на пальне, це виходить чимала сума. Плюс медикаменти, розхідники, все, що пов'язано з медициною, воно дорого коштує.
евакуація дуже дорогі. Плюс нас екіпірують повністю амуніція, одяг, все. Але зарплати у нас немає, ми добровольці. Ми все одно працюємо і будемо працювати. Як я вже казав, основна мотивація перемога сама не прийде. І якщо ми хочемо жити у себе вдома, то ми маємо для цього щось зробити. Бо там шумно, можливо, буде вночі робота. Плюс-плюс. Вночі буде робота, зараз треба залити резерви по пальному. І є варіант, є вірогідність велика, що буде вночі робота. Угу.